Їхня важка робота – запорука нашої безпеки. 17 вересня – велике професійне свято – День рятувальника. У Дніпрі його відзначили на території 3-ї державної пожежно-рятувальної частини. За такої нагоди вже традиційно високопосадовці цінними подарунками нагородили рятувальників за самовіддану працю. Також у рамках вшанування колег, які загинули при виконанні службових обов'язків та під час Другої світової, до пам'ятника поклали квіти. Аби урізноманітнити святкування, Головне управління надзвичайників організувало кулінарний фестиваль «Готуємо по-українськи». Взяти в ньому участь міг будь-хто з особового складу – як готувати, так і куштувати. На смак страви оцінюватиме журі. Головує тут Андрій Анатолійович. Каже, тут переможе найдобріший кухар, адже лише в такого страви найсмачніші. Україна в серці кожного рятувальника. Українська страва сама найкраща в світі. От тому ми сьогодні український борщ, українські вареники, українське сало пропонуємо всім нашим гостям. У всіх команд є дві основні страви – борщ та вареники. Решта – допоміжні компоненти. Всі учасники вже розбрелися по справах – хто шинкує, хто вареники ліпить, а хто борщ варить. І усе на живому вогні, просто неба. Вареники традиційні, з картошкою будуть, з капустою, з творожочком. Віолетта Уланова, особливі шкварки, шкварки, українські шкварки. Інший учасник, пан Володимир, у варениках вирішив поставити на різноманіття. Із сиром, капустою, картоплею, м'ясом, полуницею. Зрештою, наліпили багато, жартує кухар. Він з Павлограда. 9 років тому пішов на пенсію. Раніше працював у ДСНС водієм. Для нього такі конкурси – звична річ, бо це польова кухня. Все краще, ніж дома сидіти, каже рятувальник. Це кухня охотнича. Коли на охоту виїжджаємо, це причандаля все в йому. Катаємося, ну, не дуже часто по охоті. Так, ну, не обов'язково щось настріляти. Достатньо щось одне, зварити казаняку, юшки, посидіти, відпочити і додому. Ми презентувати будемо теж українські страви, які на наше свято, як ми готуємо, як ми можемо теж святкувати і гасити пожежі, відповідно. Окрім частувань, гостей розважали святковим концертом. Всіх хочу поздоровити колег, ветеранів з професійним святом, побажати міцного здоров'я, успіхів, мирного неба над головою, всіх земних благ, як то кажуть. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9 каналу.